Тисячі книжок, автограф-сесії, ярмарки ілюстраторів та виставки. Міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» стартує у столиці. Цьогорічна тема – сусідство, відкрите питання. Автори проєкту зосередилися на взаєминах між культурами, історією, політикою сусідніх країн. Показуватимуть через призму слова, якими бачать сусіди українців, як змінюється їхнє ставлення після подорожей до України. У мистецькому арсеналі перебуває кореспондент «П'ятого» Валерія Павленко. Вона спостерігає за останніми приготуваннями за лічені хвилини перед офіційним відкриттям. Колего, вітаю тебе. Отже, коли стартує книжковий арсенал і які цікавинки чекають на відвідувачів цього року? Мої вітання, Юлю. Так, дійсно, зараз у мистецькому арсеналі вже розпочинається підготування до офіційного відкриття. Вона стартуватиме буквально за годину. О 6-й вечора він триватиме, цей книжковий арсенал, вже в 9-й у столиці. Організатори та куратори виставки називають його вже більш традиційним. Зокрема, офіційне відкриття відбудеться за годину, тож я можу розказати, що ж ми встигли побачити нині. А це далеко не одна локація, адже для книжкового арсеналу залучили ледь не всю територію саме мистецького арсеналу. Хочу сказати, що організатори виділяють для себе більш таку міжнародну локацію – це Канада. Адже представники Канади завітають до столиці уперше, саме сюди на книжковий арсенал, і будуть вже представляти також і частину своєї виставки. Ми поспілкувалися з однією з кураторок саме книжкового арсеналу. Давайте послухаємо, що ж вона говорила з цього приводу. Книжковий арсенал відбувається в Києві вже в 9-те, і кожного разу він стає дедалі більшим, дедалі цікавішим, дедалі різноманітнішим. Усі відвідувачі відзначають нашу мультидисциплінарність. У нас насправді представлена не лише література і книжки, але тут книжкова сцена активно взаємодіє з сценою перформативною, з театром, з музикою, з кіно. Однією з родзинок саме книжкового арсеналу став відновлений графічний шрифт абетки. Сам шрифт існував та був започаткований, якщо можна так сказати, ще до початку 17 століття. Його відновила ціла команда авторів та художників, та, зокрема, ще й аніматорів. Сам автор такого проєкту, він наголошує на тому, що вони анімували літери, тобто їх оживили на сучасних екранах. Хочу до того ж наголосити, що сам автор Василь Чебанок, він говорить про те, що в такому шрифті, якщо можна так сказати, закладена ДНК українського народу, його історія, та й, зокрема, ще й можна виділити якісь певні каліграфічні традиції такого написання за допомогою такого шрифта. Давайте ж послухаємо, що говорить автор з приводу такого вже незвичного для нашого сучасного суспільства шрифту. Наша рутення, ми її забули, бо вона ще була до християнства і ще з кам'яних могил йде. От. І так Росія нам нав'язала і знищила українську мову. А хочу додати трошки про відвідувачів книжкового арсеналу. Незважаючи на невеличкий дощок, який розпочався буквально кілька хвилин тому, вони все ж таки тут вже гуртуються та готуються також до офіційного відкриття. Хто прийшов на автограф-сесію, хто завітав на ярмарку книжкову, а хто прийшов просто для свого задоволення. Давайте послухаємо реакцію відвідувачів. Дуже сподобалось це, в принципі, як і кожного року. Цього року сподобалось більше, тому що мені вдалося прийти в перший день, поки ще немає великої кількості людей. Книжки, величезна кількість зустрічей з поетами. От щойно ми були на презентації віршів Стронговського, і от вони продовжують цю презентацію. От, і очікуємо дуже багато всяких цікавих подій. Нині вже тут розпочалося доволі таке активне підготування до офіційного відкриття. Встановлюють невеличке накриття від дощику та вже починають перевіряти звук на сцені. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, тож детальніше дивіться у наступних випусках «Часу новин». Юлю!